Пацкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, але сьогодні я, друзі, не сам. А з парфлюбителькою, власницею парфумерного простору, організаторкою заходів у місті Хмельницький, пані Тетяною. Прошу вітати. Привітики. Сьогодні на вас чекає сліпий затест від гопніка. Такого ще не було. Але, друзі, не такого гопніка, який ви зараз намалювали свої фантазії, а культурного. І це буде перша частина, і друга частина вийде згодом. І ми, як завжди, завітали до чарівного простору бутіку нішевої парфумерії Le Flacon на Прицлав'янській 57. Це місце, де народжуються парфумерні відкриття. І Таня, що? Хочу сказати, не забудьте зазирнути в опис під відео, там ви знайдете посилання на парфумерну барахолку, де можна придбати рідкісні аромати 24, друзі, на 7. Це як цілодобовий парфумерний ринок у вашому смартфоні. Отож, не будемо гаяти часу, залишайте коментар під цим відео і нумо розгадувати, що там за аромати від пана гопніка. Отож, Таню, поїхали! Супер. Такого ще не було. Взагалі, як тобі оці всі субкультури? Але ж це ж кліше. Гопнік, квадробір зараз дуже популярна. Я тобі скажу, що, напевно, можна бути будь-ким. Ти сьогодні хочеш бути тортиком, завтра псом, післязавтра, не знаю, столом. Будь-ким завгодно. Гопніком або, не знаю, присвятим отцем. Як на мене, це дуже цікава гра, напевно, навіть із собою, із суспільством. Просто як ти себе проявиш сьогодні? Прям погоджуюсь з тобою. В моєму, знаєш, дитинстві, навіть в підлітковому віці, були дуже популярні гопніки. Всі на районі, сімки є, знаєш, ось, що ще, попригай, а ну попригай, чи мілач є. Також були такі, знаєш, субкультури, як емо. О, якщо у нас їх було дуже багато. Пам'ятаєш? У нас півкласу ходило в чорному і ридало на пам'ятку. А зараз всі просто подуріли від цього квадробінгу. Але, друзі, квадробінг був і раніше. Знаєте, кожний з нас хоч раз був свинкою, знаєш, коли до когось навіть білочка могла прийти. Ось, а якщо згадати, друзі, мої якісь, як то кажуть, утренніки, раніше це називався утреннік, я завжди був зайчиком. Ось, дівчата завжди були сніжинкою. До речі, яким ти була? Яким квадробіром ти була в дитинстві? Сніжною королевою або картковою королевою. Мене, може, з батьків з дитинства королевою робили. Я не знаю, чим я виросла. Ну, це круто. Гарне ставлення до дівчат. Відноситись як до королеви. Це дуже-дуже круто. Ось, також то. Але дивись, в дитячому садку дівчата були взагалі сніжинками. От я пам'ятаю, всі сніжинки. Сніжинки, ялинки, щось таке там вигадували. Напишіть, друзі, в коментарях, ким ви були в дитячому садку. Ось. Цікаво. Але не про це, не про субкультури, а про аромати. Давайте тестувати, мені дуже цікаво. Ми сьогодні дуже швидко це зробимо. От просто твої відчуття. І почнемо з аромату номер один. Що ж там пан гопнік? Цікаво, як взагалі гопніки пахнуть? І чи пахнуть взагалі? І ти знаєш, я думаю, в них навпаки, там стоять цілі великі полиці з книжками, вони дивляться тільки артхаусне кіно. Ну, може ж таке бути, правда? Ну це такий класичний аромат. А це не абіруш, звичайно? Схожий, до речі, але... А не вистачає, напевно, ретро? Дуже багато лимонів. Бергамотовості, лаванда, можливо, є. Гарний класичний аромат, гарно зроблений, в чоловічу сторону. Носила б ти такий? Звичайно, носила б. Окей, забирай ці слові, забудьте. Знаєш, як це люди в чорному? Забули все. Класичний, погоджуєшся, класичний? Дуже, так. Такий класичний, стрункий, дзвінкий, лимонно-бергамотово-лавандовий. Гарний почерк, гарно зроблений. Так, він дуже красивий. Нічого не відкриває. Пішла. Можна голий. Ну, насправді дуже гарний. Оскільки у нас дуже багато ароматів, прям аж 10, то ми дуже швидко. Це хто це? Хто це? Номер один. Це номер один був? Так. Номер один.
Окей, це Іскандер Парфамс де Емпайр. Я знаю цей бренд, він досить такий відомий, але дивись, як він нам це... Друзі, напевно, ти зрозуміла, що людей. Він зробив? Це все для людей. Ти зрозуміла, що... Коротше, дякую, пан Гопнік, що ви так круто зробили, але воно роздрукувалось в зіркальному так відображенні. Так ти ж розумієш, щоб ти показав екран і відразу всі все побачили. Окей, це вони... для тебе, це для людей. Ви побачите, а в нас воно все, друзі, в перевернутому моменті. Окей, ну круто. Класичний, дуже неролевий, красивий. Апельсиновий, бергамотовий аромат. Мені прям подобається. Прям гарний, я згодна. Дуже класика. І дійсно, до Абі Руж є відсил. Супер, гарний димо. Так, наступне, шукаємо два. А чому ти йдеш два? Давай чотири чи вісім? Ні, потім монтувати буде легше. Прості, прості мене. Окей. Все має бути, знаєш, перший, другий, по плану, по алгоритму. Хоча хтось вважає, що я дуже незапланований, знаєш, і сумбурний, але вам тільки здається. Карол, боже, люденьки, я перепрошую. Я, ти так його сильно... Я прям втягнула. О-о-о! Це щось надпотужне. Ух! Я не знаю, як це назвати. Фух, він мені нагадує, о боже, мене аж подих перехватило. Знаєш, як це був мем? Хапанула. Ага. Кров просто. Він мені нагадує, друзі, від бренду, не пам'ятаю, який бренд, але називається парфум «Механік». Це про дядю Толю, який виліз з-під машини. А це там, де збоку такі фігурки? Ні, ні. Він, ні? До речі, є в Лафлоконі. Ханк називається. Ханк. А, все, я ж зрозуміла. Ось. Угу. І це прям крутий аромат, якщо ви механік, водій, от він вам буде додавати фльор. От так би пахнув гопнік, от реально. А чому? Ну, значить, я десь в душі гопнік, бо мені ти подобається. Так. Я не знаю, ну, в якомусь би житті, напевно, в якихось ситуаціях я його би з задоволенням одягла, ходила би, і ось це було це, в мене все живе. Ні, ну він, до речі, не стих, не стих. Це 100% ніша. Це просто, щоб тримати. Які ти там ноти можеш почути? Бо я ніяких не можу почути. Мені зверху чи то хвоя якась була, чи що там була деревина. Деревина. Глибше там багато смол. І десь в кінці, мені здається, що там навіть є якась фруктина чи що. Фруктина — це якесь нове слово? Це фруктина, це маленький фруктик. Хто не знав? Фруктина жіночого роду, фемінітив. От. І якась щасливочка там, чи що? Ну, щось таке там є, ну мені він, не знаю, мені він красивий. Мені він трохи підпалений, я відчуваю оцю підпалену ноту. Це не дим, але це така, знаєте, закопчена слива з туберозою, оце відчуття, знаєш, проводки, яка підгоріла. От я його так відчуваю. У нас з тобою по-різному горить. В тебе красиво, а в мене прям не дуже. Він надпотужний, в нього надпотужний старт. Ну, назвали туберозу, назвали цей. Дуже от гарна гра, дуже інтересна гра. Присилайте, друзі, сліпі за тести, будемо грати разом. Так, і що це? Це номер два. Що? Це також він? Цей бренд, який був до цього. Тут уже не в дзеркальному. Маргаритка. Називається так. Парфум де Емпайр. Це бренд Маль Ай Мі. Зараз ви побачите флакон, як виглядає. І ноти дуже дивні, як на мене. Я дуже рідко такі ноти бачу. Це кропива. Будяк, чортополох, от бляха, просто аромат чортополох, просто. Напевно, так воно йде. Якщо будяк висушити, і то потім його понюхати, напевно, він так і пахне. Маргаритка тут затисалася взагалі, тут кропива, чортополох і маргаритка така тендітна, знаєш. Ожина і корінь ірису в базі. Ну, хочу сказати, ніша нішова. Але він гарний. Він красивий, належить до групи зелений, ароматичний ірис.
Це парфум для жінок чи все понятно. Все дуже красиво. Але на любителя, хочу тобі сказати. Тобі як взагалі? Ну, я любитель, значить, я ж кажу, я би цей аромат на побачення піду. Окей, тоді він іде до тебе. Погнали далі. Номер 3. Дуже неочікувано, дуже, хочу тобі сказати. Номер 3. Окей. Що таке? Давай я це зараз будемо хітю. Ну що, воно не прискає, зараз будемо поливатися. Та-дам! Як взагалі ти ставишся від Лованця? Дивись, тут не прискає він. Ну, не прискає. Круто для того, щоб познайомитись, розносити і купити чи не купити, але не для того, щоб зберігати його потім. О, мені таке подобається. Мені... Тут він... ягодки. Мені особисто ягодки. Червоні якісь чи щось. А мені він розсольний. Мені це, напевно, сандал так відгукується. В чоловічу сторону знову. Та що ж тобі все в чоловічу сторону? Ти може можеш настрій сьогодні такий? Ти можеш зі мною сперечатися, це добре, нормально. Добре. Да. Тобі він жіночо. Ні, мені насправді він абсолютно унісекс. Я б, напевно, десь сиділа в обіймах теплих такого чоловіка, або би прийшла сама в такому парфумі. Угу. Бо мені він дуже подобається, він в обидва боки буде дуже гарно грати. Але я реально тут... Якісь ягодки відчуває такі? Мені він подобається. Дрожки. Гарний, трохи попсовий аромат. Я не можу в ньому не виділити жодної ноти, от прям такої, знаєш, ноти. Угу. Але гарна робота. А ну давай ще це шо. Що це таке? Мені навіть здається, що я його можу знати. Сходиться. Але просто мій мозок не хоче зараз працювати. Номер 3. Викинь, просто викинь. Ні, він нам не подобається, це щось непонятне. Все. Так, не рекомендуємо цей аромат Ukrainian Fragrance Community, бо це руснявий бренд, називається HFC Sword Dancer, танцівник з мечами. Кардамон, бергамот, ром, ламдамум, давана, нулу, бальзам, сандал, ветивер. Можливо, парфумер, який робив для них, це був парфумер з-за кордону. Угу. Коротше, аромат цікавий, але я не порекомендую цей бренд, тому що це руснявий бренд. Спалити. Так, да, і це не купуйте HFC. 100%. Руснявий бренд. Ось. Наступний, четвертий. От такі можуть бути підстави в сліпому за те. Підстава страшна. А що ти хотіла від гопніка? Гопнік, йому можна все. Так, о, номер 4. Мені подобається. Mm-hmm. Блін, знову класичний профіль, знову бергамот, лимон і апельсин. Отут 100% mm-hmm. апельсин є. Апельсин, мандарин, можливо, знаєш? Мені ось? Дуже похоже, знаєш, на... Похоже. Нормальний такий. Це ти на мене впливаєш. Хмельницький акцент з'явився. Слухай, а я що тобі? Ми всі тут такі. Хочу сказати, друзі, що класичний профіль. Мені в сторону Dior Homme Cologne. Отуди так. Але такого багато. Гарна, класична робота. Я б таке носив, поливався кожен день. Але він прям зовсім легкий, в ньому немає нічого такого лишнього, якогось там глибшого чи ще щось. Він собі поверхнево так і лежить, висить, не знаю, що він робить. Угу. Це номер 4. Це може навіть з... А де номер 4? А, ось, ні. О, фух. У мене зараз все в житті, знаєш, застрягло. Ну, але, знаєш, не всі люди знають, що він руснявий бренд, чекай. Тому... Можливо, це було дуже корисно. Так. Да. Окей, ми вгадали. І знову в перевернутому напрямку. Ви готові? Ви готові? Це Шанель Паріс Біаріц. Танжерин, лимони, неролі, гарний аромат. Я поливався на кожен день. Якби воно ще трохи менше коштувало. Так. Насправді. Крутий аромат, мені подобається. Так, мені подобається з тобою робити сліпі затести. Але я, до речі, не очікувала, що це Шанель. Я взагалі думала, що це якийсь оцих одеколонів 4711 чи ще щось. Угу. Так, наступний номер 6. Номер 6. Що ж там? Що там? Номер 6.
Гурманіка. Я це знаю. Угу. От як так може бути, коли воно в голові вже живе? Я це тестив. І завис. Ага, ага, бо мозок зависає просто. Це гурманіка. І квіти тут є. І солодощі. Блін. І, можливо, чорна смородина. А що це таке? Це щось, можливо, знаєш, цих профілів. А це щось не люксове, це випадково не якийсь от з якихось герленів, які на поличці стоять. Чи це якийсь, живо, знаєш, не такий профіль а-ля, Боже, Atomic Rose, як цей бренд називається? Initial. От так би Initial міг зробити. От такий попсовий напрям, гурманський, шоколад, пачулі. Мені ж цікаво. Давай розкривай вже. Ну так не цікаво, давай по цей. Я розумію, що воно в тебе. Я 100% це тестив. 100%. Деревний він. Шоколадно-пачулєвий. Ай, так, згодна з тобою. Я прямо оце, знаєш, під кірку головного мозку його намагаюсь вдихнути, бо хочу дістати його таки з пам'яті. Трохи тирсою мені пахне. Гарний аромат, попсовий. Це номер 6. І що це? Як ми могли це не вгадати? Ну ладно. Двойка просто. Нехай буде. Вийде з класу. Так от, ми не вгадали Gris Charnel Extract BDK Parfums. Коли ти відкрив, я почула інжир. Ну, звичайно. Дивись, нічого того, що я казав, ну, хіба що дерево, кедр, сандал. Ну, коротше, це Gris Charnel в екстракті BDK Parfum. Дуже крутий реліз. Ось, це така комерційна ніша. Мені, до речі, подобається. Погнали далі. Будь ласка, оговтався від свого провалу. І мого також. Номер 7. Коротше, це буде перший випуск, який просто тупо захейтять. Внизу буде. Друзі, сильно там не старайтесь хейтити, бо я просто прибираю коментарі. Ось, не, навіть не напрягайтеся. Ваш коментар зникне, як і всі колись ми зникнемо з цієї землі. А, парфуми завершили. Це Dior Homme Parfum! Ти знаєш, як Dior Intense Dior Parfum пахне? Mm-mm. Я, мабуть, не знаю. Лінійка чоловіча. Mm-mm. Це красивий ірис. Mm-hmm. Помадний дуже, такий. Дуже. Цікаво, що це тут таке номер 7. Просто такі ж іриси, є, їх трошки є. Блін, ну, тому я не впевнена. Мені навіть він. Ми сильно на цьому затриматися не будемо, давай, бо це профіль. Давай, такий. Dior. І Dior Homme Parfum. Цікаво, якщо це не він, то з чим його порівнюють? Ось красивий, такий, знаєш, нарядний парфум. Угу. Так, а ну що? Ти реабілітувався миттєво просто. Dior Homme Intense 2011 року. Лаванда, ірис, амбре та груша, кедр з Вірджинії, вітівер. Я люблю цей просто аромат. Зношу, дякую, якщо там ще щось залишилось зносити. Дуже гарна робота. Мені подобається. Красивий, достойний люкс. Всім раджу. Номер 8. Гарно йде. У нас тут такий на столі сумбур, але ми можемо тут знайти, як нам далі в цьому хаосі жити. Да. Номер 8. Мені це не подобається. Це якісь вкусняшки і водичка. Угу. Щось. Він такий. Тут квіточки якісь. Да, гурманський, дуже водянистий. Мені водою пахне от прям. Угу, ну води багато. Лілія якась. Якась біла квітка. Мені не подобається таке. Але давай скажемо ще щось. Знаєш, не те, що подобається, цитрус, не подобається. Трошки є, мені здається. Може крапелька зовсім. Ну то мені в дівочу сторону, я б таке не носив. Ну мені теж він дуже дівочий, він прям дівочий-дівочий. Ось, 8 аромат. Угу. Люксова робота, не думаю, що це ніша.
Може, взагалі щось із мас-маркету. Можливо, навіть мас-маркет, морське, квіткове, дівоче, як на мене, посередня робота. А прикинь, зараз якийсь там Луї Вітон. Бутікова лінійка з цими всякими. Боже, він так запакував його. Щоб ми точно не дізналися, що там. Що це таке? І... О, це Розен до Матео номер 1, Бергамот Ті, Лив, Сенделвуд, Розен до Матео, Olfactive Expressions. Ну таке, щось дуже сильно посереднє, як на мене. Калабрійський бергамот, але тут немає ні акватики, нічого. Він такий свіжий, жасмин, неролі. Лаванда. Лаванда, зелень. Не знаю. Не знаю. Він мене не вразив. Не знаю, як тебе. Ну, чисто теоретично, там десь влітку на морюшку може буде ок, да. Але ну... Вийти в магазин. Ну, таке. Ну, щось не для нас. За пивком, якщо ви гопнік. Так. Це восьмий? Це дев'ятий? О, я це знаю. Це оцей вже про море. Морська сіль. Акватика. То цитруси і зелень. Унісексова історія. Може якийсь лемонграс, щось таке, знаєш? Прямо чай. Морська сіль, чай може бути, погоджуюсь. Якась шавлія, можливо, бо оце якась цих трав. Гарна робота, можливо, не те, що я носив, але як робота, прикольна вона. І десь там трохи якогось чи дерева, чи хвої, а може, не знаю. Десь, коли вже знаєш, глибше його вдихнути? Мені, знаєш, нагадує роботу від бренду Bottega Parfumerie, називається Шандара. Якщо я зараз підставлю вам, от дуже схоже. А мені ще, знаєш, ось, до прикладу, якщо брати, десь тут навіть я бачила на поличках Sylvain de la Court, в неї теж щось таке є. Ну, Sylvain de la Court, вона дуже класична, гурманська, оця грилівська база звідси, і тому подібне. Це номер 9. Давай дивитися. Ще щось є сказати? Вона непогана, до речі. Ні, цілком. Якщо порівнювати з восьмою, то восьмий він не такий безликий, як на мене. А дев'ятий він приємний. Морський аромат. Хто любить морські аромати, цей. Ну, слава Богу, хоч щось згадали. Ой, слухай, це, походу, якийсь хороший бренд. Да. Це той же самий бренд, називається The Empire, парфум The Empire, Aqua di Scandola називається. Лимон, базилік, альдегіди, ну, водяні ноти, добре, ми вгадали море, водорослі, зелені ноти, ялівець, грань, лист, дубовий мох, безсмертник, пачулі, даман. Даман – це якийсь звірюка якась. Я там дамана не відчуваю, дуже миленький аромат, як на мене. Хто любить акватику, в гарну гурманську акватику, you're welcome. І десятий аромат, останній аромат, а потім ми зробимо, знаєш, такий підсумок пану гопніку, що нам сподобалось найбільше або найменше. Ого! Рідина така проста. Я думаю, цей парфум буде залишати сліди. Гурманіка знову. Ой, тут така ваніль. І дуже солодкий він. І навіть шоколадний, я б сказав. Ну, я його точно не знаю. Я його вперше вдихаю навіть ось настільки ванільний прям аромат спецієвий. Саме він в ту сторону. Можливо, ще трішки деревини там є? Може, якогось сандалу туди поклали ще, щоб воно солодше було? Супер гурманський. Я люблю солодкі аромати, але для мене тут занадто солодко. Відчуваються какао-боби, ваніль. Це ваніль на ваніль. Можливо, знаєш, в Гарлана колись була така подвійна ваніль. Я сумніваюся, що це вона, але все може бути. Хоча краситься, дивись, фарбується. Або щось оцих, от, знаєш, там, де є моно-ванілі. Красива гурманіка. Я не можу сказати, що такий геть аромат, з яким треба бігти зараз, але непоганий. Я б йому так 7 поставив би з 10. Цікаво, що це. Принаймні, я ж кажу, мені подобається, що тут саме не ванілін, ось цей такий пекарський, а дуже красива ваніліка. Буде гарно заходити. Так, і що це? Опять цей The Empire. Да, це
Profumum Romas називається аромат Сорісо. Я робив підбірку з Катєю обраною. Ми прямо робили на цей бренд. Підіть, подивіться, хто не дивився. Бренд цікавий. І знову, друзі, тільки ви бачите, бо воно в дзеркальному відображенні. Я так розумію, це апельсин, шоколад, ваніль і якісь деревні ноти. Все, що ми назвали. Окей, давай підсумуємо. От просто порозгадуємо. А ми п'ятий понюхали? Давай, спробуй. Він не розпакований. Ой, я не знаю, але розпакую. Це щось має бути гарне. Окей, друзі. Ми пропустили номер 5. Ну давай подивимось. Як жить? Ми просто так були втішені тим... Да. Номер 5. Дуже швидко, вибачте. Це дуже щось чоловічий такий фужер. Це знову щось ось з того, що там було, знову ці бальзамчики трішки. Бальзам, толу, тирса, прям лісопилка. Ну, в тебе такі, знаєш, в мене, мабуть, більш якісь поетичні такі, а ти просто собі відпочиваєш десь серед красивого лісу. Там можливо, ну, напевно, це знову цей бренд, тому що... Дуже сподібне до нього. Да, я думаю, що пан Гопнік цікавився цим брендом, тому що три аромати від нього прийшло. Я думаю, друзі... Тут якісь цікаві ноти, які можна навіть не пробувати, тому що тут полюбе будуть якась маргаритка. Да, 100% це якийсь парфум The Empire, прям 100%. Бальзамічний, деревний фужер, гарна робота. Чуть не пропустили. Номер 5. Що це може бути? Так. Так, да, це цей же бренд. Називається Eau de Glory Parfums de Empire. І знову, будь ласка, в зеркальному відображенні, напевно... Спатіонний такий відчував. Ось, шкіра. А можна я би вже Табри. Кинув? Ну, безсмертник відчувається, якщо дивитися на піраміду. Ялівець, танжерин, шкіра. Шкіра тепер відчувається лабданом. Він непоганий, я прям його поносив. Мені сподобалось. Ось. Так, ну, наче ми всі дістали так. Аромати. Сподіваюсь, що ми тільки аромати дістали, а не вас. Але якщо ми вас дістали, видихайте. Так, видихайте. Гаразд. Отже. Це... Давай от просто топ-3. Топ-3, що тобі сподобалось? Ой, я би просто, напевно, згребла усі аромати ось цього бренду. Угу. Бо мені справді вони дуже сподобалися. Коротше, Таню захопив бренд Parfum de Empire. Дуже цікавий. А для мене, я фанат Dior Homme Intense, це просто номер один для мене. Мені оцей бренд Parfums de Empire, щось є хороше, а щось є не дуже. От мене дуже вразив, по-моєму, другий аромат, там, де були кропива, будь-які. Ось він десь тут лежить. Ось. От Mal Aimé, це просто мій парф кошмар, друзі. Але він іде до тебе, це, по-моєму, номер 2 був. От я спеціально прийшла забрати цей бренд. Да, от непоганий він, але ви або можете, знаєш, він не однорідний, по-перше. Що нема почерку бренду. Щось класне, а щось, ну, це для мене, ну, просто жесть. Ну, і це, напевно, з якоїсь точки зору, якщо вже, в принципі, набридло все навколо, можна спробувати його. Вистачає брендів, які роблять щось дике, але цей прям мені сподобався, цікавий, доволі його цікавий. Його обов'язково, друзі, треба тестити. Просто так, спершу ні. Але я, якщо тебе захопив цей бренд, напевно, ти як парфманьяк, все одно ти залишаєшся парфманьяком. Так. І тобі таке все цікаво подобається, я сьогодні буду по класиці, друзі, і хочу сказати, що от, сьогоднішній мій позор – це на другому місці, це Gris Chanel. І на третьому мені дуже сподобався Beatrice від Chanel. Класика, яка завжди буде в моді. От якось так. А з аутсайдерів хоч я не зрозумів, Розен де Матео номер 1, взагалі не зрозумів цей аромат.
Та і все, в принципі, з такого, що поганого. А взагалі гопнік молодець. Дякую за підбірку. Так, до речі, якщо у вас очі налились жаром, як це я можу називати людину гопніком, вона тобі надіслала за тести. Ми все узгодили, і я написав йому, сказав, чи ви можете так називати? Він сказав, ти можеш. Тому не хвилюйтеся. Отож, дякую за лайки, вподобайки. Напишіть, будь ласка, до яких субкультур ви належали в дитинстві, в підлітковому віці, а можливо, зараз належите, а можливо, ви дуже захоплюючий квадробер. Будьте тим, ким ви хочете бути. Головне, бути щасливим і не приносити наш якийсь розбрат та якісь негативні емоції в соціум. Це головне. Будьте щасливими. До скорих зустрічей. Па-па. Доброго вечора, ми з України.